Дорогі брати і сестри, дорогі служителі церков, ми сьогодні звертаємося до вас як Рада Союзу. І перед загрозою ось цієї військової агресії, про що відомо сьогодні у всьому світу, ми закликаємо всі церкви по-особливому посилити наші молитви, наші пости до Господа за те, щоб Бог благословив Україну. Ми дякуємо сьогодні всім християнам у всьому світі, які, спостерігаючи за подіями в Україні, моляться про нас. І ми твердо переконані, що коли діти Божі кличуть до свого Небесного Отця, Він всемогутній Бог, Він знає кожного, Він дасть нам відповідь. І ми віримо слову, яке сказано самим Богом, що коли народу покориться, коли будуть кликати Його ім'я, то Він почує з неба і благословить наш край. Тому ми зберігаємо спокій і бажаємо, щоб кожна церква і кожен християнин був наповнений небесного миру, щоб ми продовжували служити в таких непростих умовах. Невідоме завтра, щоб ми йшли разом, об'єднуючись і з повною вірою, що Господь дасть свою відповідь. Закликаємо до молитви і дякуємо за те, що разом з нами є наші брати і сестри по всьому світу, які готові нас підтримати і разом пройти цей непростий період. Молимося разом, кличемо до Нього і продовжуємо наше служіння. І всі наші служителі зі всіх регіонів України, всі наші області, як ніколи сьогодні об'єднані разом для того, щоб стукати в небо, і Господь благословить Україну. My dear brothers and sisters, it is an honor and a joy to be with you here in Ukraine. Мої дорогі брати і сестри, велика радість і благословення бути з вами в Україні. You belong to a wonderful Baptist family all around the world. Ви належите до неймовірної сім'ї баптистів, яка по всьому світі. And this family is praying for you. І вся ця сім'я зараз молиться про вас. Over the next few weeks there are dedicated times of prayer among the Baptists in Asia. Впродовж наступних тижнів будуть зустрічі баптистів в Азії, the Baptists in Africa, баптистів в Африці, and your Baptist World Alliance executive. І керівництво всього Всесвітнього альянсу баптистів збереться разом. All of them dedicated to praying for Ukraine and for peace. І вони збираються посвячено молитися за Україну і за мир в вашій країні. We believe in you. Ми покладаємося на вас. And your family loves you. Ваша сім'я любить вас. It says in God's word in 2 Timothy chapter 2 verse number 9. В книзі послання апостола Павла до Тимофія в 2 розділі сказано, that the word of God can never be chained. Для слова Божого немає в'язниці. War and violence may be present. Можливо, війна і насилля панує. Hunger and famine can be present. Голод і біда можуть бути перед нашим лицем. Religious freedom can be challenged and can be ended. Питання релігійної свободи може бути під загрозою, і цьому, здається, немає кінця. But the word of God will never be stopped. Але ніщо і ніхто не може зупинити слово Боже. The gospel can never be chained. Євангеліє не можна ув'язнити. So hold firm to the gospel. Тому тримайтеся міцно Євангелії. Live courageously with faith. Живіть сміливо, живіть вірою. Because what God has done in the past, тому що те, що Бог робив у минулому, God can do again in the future. Він знову буде робити в майбутньому. The word of God will never be stopped. Слово Боже ніхто і ніщо і ніколи не зупинить. May God bless you and keep you. Нехай Господь благословить вас і береже. I love you. Люблю вас. In Jesus' name, amen. В ім'я Ісуса. Амінь.